Спецпроект великого гроссмейстера, тренера, спортсмена, журналиста. Вы не так коня поставили, товарищ гроссмейстер. Конь так не ходит. Инновации и тенденции спорта, аналитика, прогнозы, специальные гости и советы спортсменам. Уникальный спецпроект Дмитрия фон Крика. Тренерский совет на радио «Голос столицы». Тренерский совет Дмитрия фон Крика снова в сборе, и быть ему сегодня интернациональным. О баскетболе, особенно детском, поговорим с одним из самых успешных профессиональных тренеров юношеских команд Франции, Джоном Дуагле. Переводить слова специалиста нам поможет Галина Чайкивская. На самом деле сегодняшний эфир... прежде всего, здравствуйте и бонжур, мусье Дуагле. Bonjour à tout le monde. Доброго дня. Вітаю вас, пані Галино. Взагалі-то сьогоднішній ефір буде для наших радіослухачів дуже цікавим, тому що він буде не тільки інтернаціональним, але він буде і, можливо, багатомовним. Справа в тому, що я буду ставити запитання російською мовою, комусь це, буде приємно чути. Відповідати, коли буде Галина, вона буде відповідати українською мовою, перекладати слова Джона, а Джон буде спілкуватися тією мовою, якою вміє. Отже, Джон, подскажите, пожалуйста, как воспитать из моего сына звезду баскетбольной лиги NBA, может быть, Евролиги УЛЕП? С чего вы предлагаете начать? Alors, il y a déjà une chose qui va être très très importante sur le plan du basket, c'est de travailler les bases. Треба розпочати з того, що в баскетболі найважливіше – це все спочатку і працювати над базовими речами. Ну і з точки зору пана Джона, що є базовим для успішного баскетболіста? Alors, le gros problème aujourd'hui qu'on rencontre, c'est que beaucoup de jeunes copient un petit peu les mouvements des stars et imaginent qu'ils vont pouvoir évoluer de la même manière sans avoir pris le temps de comprendre ce que c'est que les différents dribbles, les différentes passes, etc. etc. Пані Галино, я вже втратив, я почув, що стар з зіркою треба бути. Так, йдеться про зірок баскетболу, все правильно. Так, Джон говорить про те, що сьогодні багато молоді, дітей, які займаються спортом, починають з того, що вони імітують стиль поведінки і прийоми баскетболістів, відомих зірок цього спорту, але, на жаль, там вони не вивчають нюанси і не концентруються на тому, що дійсно важливе, на деталях цих всіх рухів. Le basketball, en fin de compte, c'est un peu comme les échecs. Ça veut dire qu'il faut déjà comprendre comment ça fonctionne, où on va, dans quel espace on doit se situer, jouer avec le ballon, jouer sans ballon. Et c'est seulement quand on a les bases qu'on peut après développer des stratégies. Не вперше чую, до речі, я зараз зрозумів, що він сказав, що це шахи з м'ячем. Баскетбол, але я не вперше це чую. Про футбол також так кажуть, але я так вважаю, що ви мені більш розлого відповідь Джона зараз. Так, все правильно. Паралель про баскетбол і певний інтелектуальний спорт, шахи, про який ми всі знаємо, це дійсно як шахи із м'ячем баскетбол. І Джон говорить про те, що треба розуміти, куди ти будеш рухатись, які стратегії ти будеш розвивати, так само, як і у шахах. Тобто продумувати наперед певні стратегії, тактики, які ти використовуватимеш у спорті. Мусье Дуагле, а вы регулярно проводите летние баскетбольные лагеря для детей. Расскажите, пожалуйста, как туда смогут попасть украинские таланты? Alors, tout d'abord, je fais des camps de basket pour l'instant essentiellement en France. J'ai trois camps de basket dont je m'occupe. Et donc, cette année, c'est vrai que j'ai le souhait de mettre en place un camp de basket sur la fin du mois de mai, de façon à ce que les connaissances et les compétences que je peux avoir en tant que professionnel du basketball, je puisse les partager aussi avec des jeunes, mais pas que de la France, aussi des jeunes d'Ukraine,
où j'ai la chance d'être en ce moment et où je me sens très bien. Із цього я зрозумів, що місто Діжон десь є. Правильно я зрозумів? Так, йдеться про те, що у Франції, поки що ті літні табори, де Джон працює і займається з дітками, але, звичайно, його компетенція і такі його амбіції спортивні дуже хотілося б вийти на міжнародну арену, і також, щоб і з інших країн, і, зокрема, Україна, де він зараз, де йому подобається, де він зараз живе, щоб і дітки звідси могли теж приїхати у ці табори. Ну, давайте трохи біографії, аби люди, які зараз нас слухають, зрозуміли про те, від кого вони отримають поради. Джон, як ви прийшли в баскетбол? Alors, moi tout d'abord j'ai commencé le basket relativement tard. C'est grâce à des amis qui me trouvaient plutôt grand et qui m'ont invité à venir jouer avec eux. Et c'est de là que j'ai découvert le jeu et que je m'y suis intéressé et que j'ai trouvé avec le basket une véritable passion. Відносно пізно Джон розпочав свій баскетбольний шлях, як він каже, як це прийнято у традиційному спорті. Це завдяки друзям, які вважали його досить високим, сказали, що йому це було б доречно і вдавалося б. І тому він розпочав так із поради друзів свій спортивний шлях. А почему после успешной карьеры детского тренера во Франции, вот я могу даже, сейчас кто смотрит нашу радиотрансляцию, не успел я цветной принтер сделать, фотографии не очень хорошего качества, понимаю, но я вижу, что Джон был востребованным, и президенты клубов гордились, в частности, по-моему, в Мюлюзе президент клуба гордился тем, что Джон пришел к нему тренером. Так вот, почему же вы после успешной карьеры во Франции прибыли в Украину? Alors, déjà, ce qu'il faut comprendre, c'est pas parce qu'on a fait un championnat du monde, c'est pas parce qu'on a fait un championnat d'Europe, qu'on a travaillé dans le milieu professionnel, etc. Il faut être capable de garder les pieds sur terre. Aujourd'hui, j'ai beaucoup de compétences par rapport au basket, et ce serait quand même dommage aujourd'hui que je ne transmette pas aux jeunes générations ma passion et les connaissances que j'ai du basket. Parce que dans ce cas-là, ça ne servirait, je dirais, à rien. Et j'aime beaucoup travailler avec les enfants. Вот тут я ничего не понял. Помогайте, пані Галино. Це не означає, каже Джон, що після кар'єри, успішної кар'єри на світових чемпіонатах, на чемпіонатах Європи, що ти не залишаєшся реалістом, життя продовжується і хочеться передати свої вміння, навики, подорожуючи світом, і молодому поколінню передати те, що вміє Джон. Тому він зараз тут, і він хоче продовжувати у тому руслі, в якому йому. Тоді про те, що вміє. Справа в тому, що ми з другої чверті підключимо інтерактивно наших радіослухачів. Вони зможуть поставити запитання панові Джону. И вот перед тем, как эти вот вопросы мы получим, очевидно, скажите, пожалуйста, Джон, что для вас сейчас является главным достижением вашей профессиональной баскетбольной карьеры? Je pense que le plus grand succès que moi j'ai pu avoir sur le plan du basket, c'est le fait d'être vice-champion d'Afrique des Nations. C'est comme la Coupe d'Europe pour l'Europe. Donc j'ai eu la chance de faire une finale continentale et donc par conséquent d'être qualifié pour les championnats du monde. Et ça fait bizarre de voir sur la télévision les deux premiers clubs qualifiés pour les championnats du monde, la Côte d'Ivoire et les États-Unis. C'est un souvenir exceptionnel. Так, що там у нас з Африкою зв'язано? Так, саме з Африкою, найбільшим таким успіхом своїм Джон вважає те, що він став другим по рахунку віце-чемпіоном африканського турніру з баскетболу і дуже пишається тим, що першим був берег слонової кістки Кот-д'Івуар, за який він виступав, а другим – Сполучені Штати Америки. Це дуже приємний спогад для нього. Ну, а зараз ви у дитячому баскетболі, і от в чем разница между баскетболом юношеским и детским? Насколько трудно перестроиться
с работы с ребятами возраста там, 16, 17, 19 лет на более младших, вот, которые, насколько сейчас, я понимаю, будут у вас в Киеве? C'est une question difficile. Ce qui est très très important chez les jeunes catégories, j'en ai parlé tout à l'heure, c'est d'être rattaché aux bases. Et ce qui est plus facile chez les petits, c'est que eux ne connaissent pas le jeu vraiment. Donc, quand on travaille les bases avec les jeunes, pour eux, c'est déjà un jeu. Mais c'est quelque chose de très important pour la suite. Quand ils sont plus âgés, ils jouent depuis assez longtemps et ils croient qu'ils ont des bases suffisamment fortes pour pouvoir continuer à progresser. Or, c'est faux. Il faut toujours continuer à travailler les bases pour s'améliorer. Et chez les plus âgés, c'est plus difficile de leur faire comprendre cela. Йдеться про те, що молоді, молодь, 15-16 років, для них це гра, яку вони вже, як вони думають, знають. Вони, попри свої якісь маленькі недоліки, вважають, що вони вже достатньо сильні, а діти, вони готові вчити бази, все з нуля, вони прислуховуються до порад, тому... І слухають все з відкритим ротом. Тренерский совет. Тренерский совет Дмитрия фон Крика продолжает заседать. Сегодня у нас интернациональный формат, а в фокусе баскетбол, особенно детский. Своей позицией делится один из самых успешных профессиональных тренеров юношеских команд Франции Джон Дуагле. Переводит слова специалиста Галина Чайкивская. Я напомню, что есть возможность у вас с нами связаться и задать ваш вопрос мусье Дуагле. Для этого используйте номер телефона 377-5585, код Киева 044, или пишите, несколько способов существует. Можно написать на Viber, номер 067-122-106-0. Можно прислать ваше сообщение на СМС-портал, номер 7610. Перед сообщением добавляйте 3 цифры 106. Можно воспользоваться додаток «Голос столиці» в магазинах App Store и Play Market. И, наконец, можно просто написать на вкладку сайта «Радио Голос столицы». Она озаглавлена «Написати до ефіру». Милости прошу, если у вас есть вопрос Джону Дуагле, профессиональному баскетбольному тренеру из Франции, который приехал работать в Киев, милости просим, пишите. Мусье Дуагле, перед отъездом в Киев вы наверняка думали о последствиях революционных событий на Майдане. Чего или кого вы боялись более всего? Bon, déjà, à titre personnel, ça fait déjà quelques années que je vis en Ukraine. Je connaissais un peu le pays. J'y apprécie les gens. J'y venais régulièrement après les championnats en France pour être tranquille, pour être vraiment relax. Et en fin de compte, je ne suis pas quelqu'un qui vit avec la peur. Donc, je vais où j'en ai envie, quand j'en ai envie, et le problème de conflit qu'il y avait, pour moi, était secondaire à mon choix. Україна – це країна, в яку я приїжджав вже не перший раз. Я вже декілька років тут живу постійно. До того завжди після чемпіонатів, розказує Джон, я з задоволенням приїжджав, щоб розслабитись, щоб якось перевести дух. Я люблю людей, мені подобається країна. Я не хтось, хто думає про якісь негативні наслідки, живе зі страхом. Йому тут подобається, і це те місце, куди він завжди хоче приїхати. Это приятно очень слышать, но... Пока, вот я бы сказал так, господин Дуагле между фишками пропетлял, а вот ответ от него не совсем я услышал. Перефразирую вопрос. Где сейчас опаснее? В революционном Киеве или Париже, наводненном радикальными выходцами из арабских стран? Disons que moi aujourd'hui, Je ne sens absolument pas d'insécurité, notamment au niveau de Kiev. Je sais qu'il y a une situation délicate dans deux régions de l'Ukraine, qui sont le Donbass et puis la Crimée. Mais moi,
moi, encore une fois, j'étais pas du tout inquiet et donc ça ne m'a vraiment pas posé de problème que de venir. Джон каже, що дійсно, ви говорите про напругу, він сам розуміє, що у Криму, у Донецьку, зараз на Донбасі, на сході України йдеться про це напруження, яке зараз воєнно постало, але не відчуває жодної небезпеки Джон, і він розказує, що йому добре, йому комфортно, він не відчуває якоїсь небезпеки. Добре, а давайте тепер послухаємо, що кажуть люди. Зараз на зв'язку із нами людина, яка слухає ефір. Ми вас слухаємо. Добрий вечір. Алло, добрый вечер. Здравствуйте. А как вас зовут? Представьтесь, пожалуйста. Владимир зовут. Владимир? Вадим зовут, Киев. Ага, да, мы слушаем вас. Первый вопрос, что он думает про красоту украинских женщин. Второе, про цены в магазинах на еду, про смешные цены. Следующий вопрос, купил ли он по смешной цене себе недвижимость в Киеве. И последний вопрос, чтобы он сказал, какие советы дал министру по физкультуре, по спорту, если с ним встретился и попил там пиво, к примеру. Советы физкультурные просят сейчас, сравнить цены с высокими налогами во Франции, скажем так, и ценами во Франции. И купил ли недвижимость себе. И красота женщин. Все нужно. Alors, bien sûr, la beauté des femmes ukrainiennes est connue et reconnue, je pense, dans beaucoup de pays du monde. Mais il faut savoir qu'il y a beaucoup de jolies femmes dans beaucoup de pays. Mon ami est bélarusse, donc je peux vous en certifier. Donc à ce niveau-là, ça me paraît tout à fait logique et normal. Maintenant, en ce qui concerne l'immobilier, c'est vrai que les prix ici sont beaucoup plus faibles que la France. À titre individuel, non, je n'ai pas d'immobilier pour l'instant en Ukraine, mais pourquoi pas, dans la mesure où certaines lois seront votées dans le futur qui permettront aux étrangers de pouvoir bénéficier en toute assurance d'un bien qu'ils peuvent acheter. Насамперед про красу жінок, звичайно, слов'янські жінки, українські жінки, Джон абсолютно підтверджує цю відому істину, його подруга білоруська, він каже, що я задоволений і, звичайно, повністю цю теорію підтримує. Те, що стосується цін і на продукти, і цін на нерухомість, звичайно, ціни нижчі, ніж у Європі, зокрема у Франції, але Джон поки каже... з Францією точно. Так. Джон каже про те, що поки нерухомості у нього немає, але чому б і ні, коли законодавча база до цього буде готова і дасть можливість користуватися тим майном, яке ти зможеш купити, йдеться про іноземців, то, звичайно, можна скористатися, і Джон про це подумає. Тож, громадянські такі запитання ми закінчуємо, переходимо до суто спортивних, знову повертаємося до них. Мусье Дуагле, как французские дети относятся к идее когда-нибудь заиграть в американской лиге NBA? C'est vrai que beaucoup de jeunes en France ont le souhait, et je dirais même le rêve, un jour d'atteindre la grande ligue. Comme c'est le cas d'un jeune joueur qui vient de partir de Strasbourg et qui est parti jouer à New York et qui est un joueur clé désormais de l'équipe de New York. Maintenant, le basket doit être vu comme quelque chose qui permet de former les enfants. Seul un petit pourcentage pourra atteindre l'élite. Et par contre, c'est bien de pouvoir s'appuyer sur les rêves. Джон говорить про те, що дійсно багато дітей, молоді, вони мріють про цю вищу лігу, переїхати, і говорить про приклад одного страсбурзького відомого баскетболіста, який зараз грає у вищій лізі, відомий на весь світ американській збірній. І нічого поганого немає про те, що... В американській збірні, мабуть, ви маєте на увазі в американській лізі, в NBA. В американській лізі, так, я перепрошую. А про кого мова, якщо можна прізвище цього баскетболіста? Très sincèrement, le nom m'échappe en ce moment, mais c'est un joueur qui joue en ce moment le rôle de meneur à New York. Це зараз ведучий баскетболіст, який нападає, нападаючий збірні. На жаль, вибачте. Нью-Йорк Нікс. Так.
Ага. Так, назовите-ка мне, пожалуйста, Джон, 3 сильнейших баскетболистов Франции всех времен, с вашей точки зрения. А я сравню со своей версией, вот я своих 3 назову. Les 3 basketteurs les plus forts. Три найсильніших. Je ne vais pas me faire des amis, là. Je pense que nous avons Wilt Chamberlain. Від Чемберлинг. Je dirais... Джон, французских баскетболистов. Yes. D'accord. Not Wilt Chamberlain. Wilt Chamberlain — это американец. Tony Parker. Ага. Boris Dio. Так. Et aujourd'hui, Rudy Gobert. Ну, переведите, пожалуйста. Я понял, о ком речь, пускай наши радиослушатели тоже узнают. Речь была о Тони Паркере. Правильно? Так. Кто еще? Борис Дьо. Борис Дьо. Так, я смотрю, Галина, вы в баскетболе не очень сильны. Ну, вот, смотрите, Галина, вот у меня здесь написано, смотрите, Тони Паркер, вот он у меня, да, Борис Дьо, это моя версия, так. И Нандо де Кольо. Моя версия Нандо де Кольо. Qui est actuellement à Moscou. Який зараз у Москві проживає. Но, тем не менее, он отличный баскетболист. Да, конечно. Так, вот на кого вы предлагаете равняться вашим юным подопечным? Теперь давайте, так, назовите, пожалуйста, своих кумиров во всем американском баскетболе. Вот вы продумаете, во всем, не только американском, во всем мировом баскетболе, вы свой ответ продумаете, а мы его послушаем, вернемся через несколько минут. Тренерский совет. И снова тренерский совет Дмитрия фон Крика с вами. Сегодня у нас интернациональный формат, в фокусе баскетбол, особенно детский. Своей позицией, если хотите, своим опытом делится один из самых успешных профессиональных тренеров юношеских команд Франции Джон Дуагле. Переводит слова специалиста Галина Чайкивская. Имеем связь с вами, уважаемые господа радиослушатели. Можно набрать номер телефона 377-5585, код Киева 044, и задать ваш вопрос. Если вы хотите написать что-то по поводу детского баскетбола, французского баскетбола и вообще вот спорта, и спросить, задать этот вопрос Джону Дуагле, пишите на Viber 067 122 1060, на СМС-портал номер 7610. Перед сообщением добавляем 3 цифры 106. Пользуйтесь додатком «Голос столиці» в магазинах App Store и Play Market. Или пишите на вкладку сайта «Радио Голос столицы» «Написать в эфир». Я закончил предыдущую четверть вопросом о том, чем вы, мусье Джон, мотивируете своих подопечных. То есть кто кумиры ваши и чей опыт успешный вы хотели бы передать своим детям, и на кого им равняться? Bon, tout d'abord, il faut montrer une image positive du basket, c'est-à-dire que il faut rentrer dans l'activité avec le sourire, la joie, la bonne humeur. Ça, c'est déjà une chose importante. La deuxième, il faut être aussi en mesure d'assurer un confort affectif, puisqu'on sait que l'affectivité, c'est la clé de la motricité. Et il faut essayer d'aider les jeunes à essayer des choses, à faire des choses, ne pas avoir peur de s'engager dans l'activité. Ну, перше і основне, про що говорить Джон, чим потрібно мотивувати, з чого почати вхід у спорт, це, звичайно, позитивне налаштування, правильно показати, що це за спорт, як правильно в нього грати і куди рухатись в ньому. Це посмішка, це підтримка і допомога. Друге, це емоційність, потрібно правильно налаштуватись, контролювати свої емоції, оскільки це база правильного фізичного руху, це те, що пов'язує наші емоції, те, як ми мислимо і те, як ми рухаємося у спорті.
Ну вот я вспоминаю, нам радиослушатель звонил и спрашивал, мы не ответили, кстати, тогда, физкультурные вот какие-то базовые упражнения, которые нужны каждому спортсмену с точки зрения Джона. Вот, может быть, я не знаю, самое главное для спортсмена приседания, отжимания. Sur le plan physique, par rapport aux enfants, la chose la plus importante, c'est de développer la motricité. D'apprendre à se connaître, de pouvoir de bien contrôler ses bras, ses jambes, ses habiletés, et de gagner de la confiance dans toutes ses activités basket, je dirais. Ну, потрібно насамперед навчитись, це працює для будь-якого спорту, і завжди навчитись правильно контролювати свої рухи, бути впевненим у тому, що твої руки, ноги, пальці тебе слухаються, і те, як ти задумав, ти зміг це виконати. Ну, іноді це доволі сложно зробити. Et une chose très très importante, c'est l'aspect affectif. Il y a une phrase qui dit que l'affectivité clé de la motricité. C'est-à-dire que si on n'est pas bien dans sa tête, on ne peut pas s'exprimer sur le plan corporel et faire des choses qui sont positives. І знову Джон каже, що все-таки ключ у правильності фізичних рухах, у активності – це емоційність. Це те, що ми думаємо, як ми налаштовані, тому що це ключ до правильного спортивной поведінки. Пишет Алексей нам, задает такой вопрос. Радиослушатель, здравствуйте. Все ли спортивные секции во Франции платные и какая ежемесячная оплата? Alors, ce qu'il faut savoir, c'est que en France, il y a beaucoup d'associations de clubs sportifs avec une licence qui est pour la France pas très très chère. Pour l'Ukraine, ce serait effectivement un peu plus. Mais ça reste quelque chose de très abordable, en sachant qu'il y a des entraînements à raison de 1 ou 2 fois la semaine et qu'il y a des matchs le week-end. Et pour les centres de formation, c'est-à-dire quelque chose qui va vers du plus haut niveau, beaucoup de choses sont prises en charge par le club. Il n'y a qu'une petite contribution. Mais dans ce cas-là, il y a une sélection difficile qui se fait à l'entrée. Давайте напомним, все ли платные секции во Франции, спросил Алексей. Так, Джон розказує, що дійсно багато різних спортивних клубів і секцій, це досить розвинуто у Франції, але наголошує про те, що будучи заняття маючи раз чи двічі на тиждень і самі матчі, ігри по вихідних, дуже велику частину коштів витрат на ці клуби, на секції бере на себе держава. Тобто та сума, яку повинні оплатити французькі громадяни, батьки, є абсолютно посильною для них. Михаил спрашивает, почему баскетбол, а не футбол, например? Personnellement, j'aime bien le football. Donc moi, je n'ai pas de problème de ce côté-là. Mais je trouve que le basketball, pour moi, est plus riche. Pour la simple unique raison qu'il se passe aussi dans l'espace. Il associe à la fois la puissance physique, il associe l'adresse, il associe une qualité corporelle qui est exceptionnelle et des oppositions de tous les instants où tout le monde attaque, tout le monde défend. Pour moi, c'est un sport qui est très très complet et notamment très très riche pour les enfants. Итак, напомним, вопрос был от Михаила, почему Джон Дуагле вибрав баскетбол в своє время, а не футбол. Ну, Джон каже, що абсолютно нічого не має проти футболу, він дуже любить цей спорт навпаки. Але для нього баскетбол – це щось, що має ширший спектр, є багатшим з точки зору фізичної активності, і це одночасно який спорт, який поєднує і тонкості, і тонке продумування стратегії, тактик, і одночасно це фізична сила, де всі працюють, де нападають, забивають очки, де всі одночасно працюють. А вот спросите, пожалуйста, у мсье Джона, как часто его сравнивали с Тьерри Анри? Кто смотрит радиотрансляцию, меня поймет.
Je crois avoir déjà entendu une telle comparaison, mais je ne peux pas me vanter d'avoir été un joueur aussi fort que lui. Так, дійсно, я розумію, про що ви запитуєте, але Джон каже, що, на жаль, не може повихвалятись тим, що часто його порівнюють з Т'єрі Анрі, тому дякуємо, але на жаль. У меня есть продолжение этого вопроса. Сможете ли вы себе позволить нарушить правила решающим образом для победы сборной Франции? Ну, я понимаю, что рукой забросить мяч разрешается в баскетболе, но, скажем так, очень сильно оттолкнуть соперника под щитом и забросить решающий бросок, даже ценой его травмы. Скажем, немца какого-нибудь. Non. Si on prend les règles du jeu, moi aujourd'hui dans l'activité du basket, je reste tourné sur tout ce qui est entre guillemets manuel, et c'est vrai que je ne veux pas, je dirais, tricher avec les règles et les lois, donc moi je ne me sers pas des pieds, uniquement des mains. Та Джон каже про те, що він не жартує ні з законами, ні з правилами гри, тому, звичайно, все, що порушує правила, навіть якщо це і заради перемоги, він це обходить і виключно своєю тактикою, грою хоче перемагати. Окей, то есть рукой, как Марадона, там, как Анри, забивать мы не будем. Понятно. В общем, вы известный профессиональный тренер, а решили набрать группу в обычной киевской школе. Почему не в гимназии, там, скажем, элитном заведении, вот рядом с нами есть элитная французская школа. Почему вы выбрали простую школу на Оболоне? Там разместили свое объявление. Pourquoi je n'ai pas souhaité ça? Pour une raison simple, c'est que en ce qui me concerne, les enfants, ça n'a pas de rapport avec l'argent. J'ai aujourd'hui des compétences qui sont très très importantes sur le plan du basket, et très souvent le problème, c'est que les gens, je dirais, qui ont les compétences un peu comme moi, vont travailler dans les endroits où effectivement au niveau des salaires c'est très intéressant. Mais il y a des enfants de milieux parfois un peu moins aisés qui peuvent aussi bénéficier de ça. Et puis en même temps, ça me permet, moi, de donner à ces enfants-là la possibilité d'avoir des compétences aussi d'un bon niveau. Ну, йдеться про те, що Джон повністю розділяє гроші і діти. Це зовсім різні речі, абсолютно не пов'язані між собою. Тому навіть і серед звичайних школярів, в звичайній школі є ті, хто обдаровані, хто гарно грають. І саме для них хоче Джон віддавати свої навики, які він роками натреновував. Тренерский совет. И снова на волне тренерский совет Дмитрия фон Крика. Сегодня у нас интернациональный формат, в фокусе баскетбол, детский баскетбол. Своим опытом делится один из самых успешных профессиональных тренеров юношеских команд Франции, Джон Дуагле. Переводит слова специалиста Галина Чайкивская. Если у вас возникнет вопрос нашему гостю, звоните по номеру телефона 377-5585, код Киева 044, или пишите. Можно на Viber 067 122 106 можно на СМС-портал номер 7610. Перед сообщением добавляйте 3 цифры 106 или пользуйтесь сервисом додаток «Голос столицы» в магазинах App Store и Play Market, или вкладка на сайте «Радио Голос столицы» «Написать в эфир». Итак, мы с вами, я уже переварил сказанное Джоном о том, что деньги и дети нужно разделять. Пожалуй, просто это нужно тренерам детским поставить себе в углу, написать большими буквами и флаг своей страны там. Так, мусье Дуагле, пишет наш радиослушатель из Харькова Юрий. Процитирую. «Я довольно опытный тренер. Недавно на групповом занятии мою фамилию начал неприлично коверкать один из 8-летних учеников. Остальные смеялись. На замечание мальчик не отреагировал, а его родители позже заявили мне, что ничего страшного в таком поведении сына
не увидели. Вопрос такой, как бы вы мне посоветовали реагировать в дальнейшем? Да, сложный вопрос. Я надеюсь, Галина, вы перевели хорошо. Да. Психология. Si je comprends bien, c'est une moquerie par rapport à un nom de famille. Bon, ce sont des situations très compliquées qui, normalement, doivent trouver une réponse dans la situation même. Moi, ce que je peux dire par rapport à ça, c'est que la personne qui entraîne doit faire très attention, et attention en permanence, à tous les propos, à tous les gestes qui sont déplacés. Et l'entraîneur doit assurer aux enfants la sécurité affective de tout. S'il y a des moqueries, c'est à lui, à un moment donné, de prendre les décisions et les démarches qu'il faut pour que la situation cesse et que l'équilibre du groupe revienne. Так, Юрій, слушайте, надіюсь, ви розберетесь да, зараз. Питання дійсно важке і таке комплексне. Джон каже, що насамперед треба розбиратися у самій ситуації, що там трапилося, в чому саме був ключ проблеми. Але, звичайно, потрібно велику увагу приділяти тому, що кажуть діти, як вони себе ведуть і яка емоційна складова заняття, тому що це ключ до успіху, ключ до вдалих успіхів, до вдалого заняття. Тому саме тренер має забезпечити безпеку та емоційну стабільність дітей і, звичайно, якось намагатись в корінь вирубувати такі ситуації. Sur une situation un petit peu différente, j'ai un exemple qui me revient d'avoir eu un groupe de toutes jeunes filles avec une petite handicapée qui nous avait rejoint et les autres ne lui faisaient pas de passe parce qu'elle avait du mal à attraper les ballons et donc je ne disais rien. Et au bout d'un quart d'heure, 20 minutes à peu près, j'ai arrêté l'entraînement et j'ai expliqué aux autres enfants, j'espère que vous ne serez jamais, vous, dans la même situation difficile et que personne ne vous tendra la main. Et les autres petites ont compris la situation, ont commencé à partager le ballon et la petite handicapée a fait de gros progrès. Джон наводить один приклад зі свого тренерського досвіду. Була група діток приблизно 8 років, і була дівчинка, в якої були фізичні вади. Їй було важко рухатися, вона не завжди могла ловити м'яч. І 15 хвилин заняття пройшло, і Джон розуміє, що ніхто пас їй не передає. І він зупинив просто заняття і намагався донести дітям, що бажаю вам, щоб з вами ніколи такого не трапилось, що вам ніхто не допоможе, коли вам буде важко. Ну, не знаю, тут же он подчеркнул как раз ее проблему. Не знаю. То есть не факт, что нужно было привлекать к ней внимание. Я так вот пытаюсь оспорить эту ситуацию. Oui, mais c'est une petite qui avait des gros problèmes de motricité. C'était une petite qui était très handicapée et qui venait au basketball, en fin de compte, pour pouvoir avoir justement un lien avec les autres enfants, pour pouvoir se développer sur le plan de la motricité, son affectif. Elle était très handicapée. Et le fait que les autres comprennent que ne pas jouer avec elle, c'était pas bien, et que peut-être que eux un jour seraient dans une situation difficile, et que ce jour-là, ce serait bien qu'au lieu de les rejeter, on l'aide. Au moment où elles ont compris ça et qu'elles ont commencé à jouer avec cette petite handicapée, elle a fait des progrès extraordinaires. Même le psychologue qui la suivait était très étonné. Ця інвалідність була видима, дітки бачили, що у цієї дівчинки великі фізичні проблеми, фізична вада, тому тут просто зупинити і пояснити було важливо, і після того, як розібрались і просто продовжили з нею грати на рівні зі всіма іншими членами команди, дівчинка і психологи це підтверджують, зробила великий прогрес и рухалась вперед. Вот, кстати, а если бы такая ситуация, вот кто-то коверкал бы, скажем, неприлично фамилию Джона, да, вот в какой ситуации это могло произойти, чтобы он отлучил от занятий этого мальчика? J'ai pas sur le moment de réponse précise. Maintenant, si ça me concernait moi, c'est un peu particulier parce que moi j'ai un certain esprit de compétition.
je pars du principe que ce qui ne me détruit pas me rend plus fort. Et que je prendrai un point d'honneur à lutter contre ces moqueries, à leur montrer à tous quel nom j'ai et ce que je fais avec mon nom et ce que peut-être eux avec le leur ne font pas. Джон каже, просто зараз, напевно, важко сказати, якою б могла бути змоделювати таку ситуацію, але він говорить про те, що ключовим кредом для нього є все, що не вбиває, робить мене сильніше. Тому, скажімо, прізвища і якісь такі жарти навряд чи зможуть вивести його з себе, він просто захоче довести, що він дійсно гідний і що це все зовсім не той рівень спілкування і розмови, на який можна звертати увагу. J'ai connu un peu cette problématique en arrivant en France, parce que moi je suis né à Montréal, Canada, donc je suis canadien de naissance. Et quand je suis arrivé en France, j'étais dans une école où j'étais le seul enfant de couleur. Et quand on est un enfant de couleur beaucoup plus foncé que j'étais maintenant, c'était très très difficile. On subissait les moqueries des autres enfants qui sont souvent très difficiles. Et j'ai eu des moments difficiles. Et en fin de compte, j'ai construit de la force grâce à ça. Et qu'aujourd'hui, quand je croise les personnes, j'ai eu la chance de faire un championnat du monde et plus personne ne se moque de moi. Джон розказує такі моменти зі своєї біографії, зі свого дитинства, і він каже, що будучи темношкірим, який народився в Монреалі, в Канаді, йому дійсно було важко, і були моменти, коли він виділявся серед інших діток, і це провокувало певні жарти і насмішки, але він каже, що абсолютно це лише мотивувало його, робило сильнішим і давало поштовх рухатись далі. Джон, чего вы хотите добиться в киевской школе, в Украине, и когда скажете себе цель достигнута? Je n'ai pas d'autre but que d'aider les jeunes à 100% le temps où je suis là. Je suis un entraîneur professionnel. J'ai d'ailleurs peut-être une possibilité en juin pour une équipe nationale africaine qui cherche à faire des qualifications pour les championnats du monde. Je ne calcule pas. Je suis là, je suis avec les enfants, je fais le maximum et après, l'avenir, nous verrons. Іншої мети Джон собі не ставить, як допомагати дітям, передавати їм той досвід, який у нього зараз є, і будучи професійним тренером із тим багажем досвіду, який у Джона зараз є, він говорить про те, що його запрошують працювати далі у інших збірних, зокрема у Африці, і той момент він не рахує, той момент, який він проживає тут, він користується ним сповна, щоб передати все, що він може. Марина спрашивает, как можно ознакомиться с деятельностью Джона Дуагле более подробно в Киеве? Где это можно увидеть, насколько я понимаю? Может быть, есть какие-то отчеты в интернете? Alors, il y a un site internet avec des photos. Donc, je vous invite tous à venir voir un petit peu ce qu'il en est. Le nom du site, je vais laisser Galina le prononcer, ça sera mieux. Так, Джон говорить, що дійсно у них є сайт свій, де і фотозвіти, і певні поради, це група у Фейсбуці, і ви можете знайти за такою адресою, вбивши великими літерами російською basketball.чп і в лапках дом і сервіс, із пробілами. Так, что-то сейчас показывает Амусия Джон. Et juste pour terminer, je voulais souhaiter à tous les Ukrainiens et toutes les Ukrainiennes une très belle année 2018, plein de bonnes choses à tout le monde, et puis remercier Galina pour la traduction, puisque Galina est la personne que je connais au niveau de l'Ukraine qui est la plus à l'aise pour le français par rapport à tout ça. Donc merci à elle. Джон попросив ще маленьку хвилинку, щоб сказати щасливого нового року всім українцям. Він бажає гарного 2018 року, всіх успіхів і досягнення тих цілей, які вони собі поставили. А також нескромно буде, але повинна перекласти, що подякував мені за ту допомогу, оскільки ми вже давно знайомі, і я перекладаю, я допомагаю. Тому в нас така співпраця результативна. Ми теж вам дякуємо, і хай Пер Ноель вам принесе в цьому році все, що ви забажаєте.
Merci beaucoup. Merci beaucoup de m'avoir invité. Спасибо всем, что вы к нам пришли. Галина, Джон. Avec grand plaisir. Дякую.